Для сумчана на Дмитра кожна творча робота щепкінців – це ті ліки, що лягають людині на душу, заспокоюють і підтримують. Вважає, саме цим театр і цінний у тривожний воєнний час. Я абсолютно впевнений, що сьогодні максимум емоцій я отримую, тому що загальновідомо наш театральний колектив є надзвичайно потужним, креативним, творчим. Мені, знаєте, запали в душу і чіткі п'єси. Я ходив на такі проєкти, мені дуже сподобався такий формат донесення ідеї драматургічного твору, коли немає декорацій, костюмів, є повний контакт із глядачем в малій залі. Це мені дуже сподобалось. А серед масштабних таких робіт, це безумовно Ромео і Джульєта. На останню зустріч у сезоні з сумським глядачем щепкінці повторили свою ювілейну роботу, яку вперше презентували в березні на День театру. Це вистава-концерт 90, «Твій театр, твоя історія». Ми подумали, що було би злочином не показати знову цю роботу, тому що це дуже цікава робота, це історико-дослідницька, я би сказав, робота, яка поєднала в собі і творчість, і всі періоди і етапи розвитку нашого театру. 90 – твій театр, твоя історія. Спільний проєкт трьох режисерів-постановників – Максима Булгакова, Дмитра Некрасова, Владислава Писарєва. Масштабне дійство на сцені відтворює маловідомі широкому загалу історичні факти, що насправді театральні історії Сумщини – не 90 років, а щонайменше кілька століть. Театри на Сумщині почали працювати з 1720-х років. Відомо про театри у Лебедині, Охтирці, Юнаківці. І це тільки початок 18 століття. У постановці задіяні творчі колективи обох театрів – Сумського і Луганського. Протягом 2,5 годин показали на сцені майстерну акторську гру, вокал і балет, віртуозну роботу оркестру. Гідний мистецький фінал 90-го театрального сезону, ювілейного і водночас більше напруженого, аніж святкового. Це був перший повноцінний сезон під час воєнного стану. Ми дійсно робили дуже багато для того, щоб підтримувати, для того, щоб демонструвати, що українська культура, вона не зламна, вона не переможна. І в цьому я дуже вдячний колективу театру. 90-й сезон вийшов насиченим за об'ємом і складним за репертуаром. Ми випустили 16 повноцінних робіт. Ми відкрили і новий простір в цьому сезоні, це експериментальна сцена. На ній також ми випустили 4 нові вистави. Ми працювали і на малій сцені, і у великій залі, і в концертній залі. Тобто абсолютно всі майданчики театру працювали, і абсолютно весь колектив в такому єдиному бажанні працювати і тримати культурний фронт. Сміливий дотик до класики. 90-й сезон щепкінці спільно з акторами Луганського українського театру розпочали прем'єрою «Ромео і Джульєти» в українському перекладі Юрія Андруховича. На малій сцені театру глядачі аплодували й самому Юрію Андруховичу. А на експериментальній представили квартет, театральну параною, філософію Фрідріха Ніцше та музики Франца Шуберта в роботі в режисурі Микити Полякова. Сумський театр, він дійсно такий славний своїми традиціями, і не дарма йому присвоєно звання академічного. Іноді буває таке, що ти дивишся, а чому це показує тільки в Сумах, а не демонструє там у Києві, в столиці. Причому це не тільки рівень майстерності самих акторів, не тільки рівень майстерності режисера, це і високий рівень художників, дотично до цього, високий рівень костюмерів, тому що дуже автентично все подається. А ще були й інші роботи. Постановка «Борщ» з українським гумором Остапа Вишні, коли дівчата грають джаз, та інші всі в особливій щепкінській інтерпретації, які дивують навіть столичних поціновувачів театру. Не в кожному місті в одному театрі можуть співіснувати дві трупи. Не в кожному місті випускається стільки вистав в воєнний час. Я вас вітаю з цим. Ці всі люди – герої, мистецькі герої, і, власне, вони – наші захисники в мистецькому плані, оскільки вони оберігають наш духовний і психоемоційний стан, саме створюючи ці вистави. Сумський театр, на мій погляд, він ніколи не був на периферії. Ніколи. Значить, підготовлений є театральний глядач. І вас з цим можна привітати. Щепкінці говорять, далі гастролі і відкриття нового театрального сезону з новими крутими постановками. На наступний сезон у нас дуже багато ще планів і дуже багато масштабних постановок, і в тому числі і гастролі, які ми плануємо в Києві в жовтні місяці. Ми готуємо до відкриття
відкриття 91-го театрального сезону тригрошову оперу за Бертольдом Брехтом. І цю ж виставу ми продемонструємо в жовтні місяці в Києві. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС. Приїхали до міста!